справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас на телеканалі ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Світлана Наконечна. Цікаво знати, що слово «Ало» перед телефонною розмовою запропонував вживати американський вчений Томас Едісон. У його доробку більше 1000 патентів, зареєстрованих в США, така ж кількість в інших країнах. Пізнавайте світ, а про погоду дивимося далі. Привіт, я хотів вам зачитати погоду на 21 жовтня. Хмарно, з проясненням, без істотних опадів. Вітер від 15 до 20 метрів в секунду. Температура повітря вночі з 1 до 6 тепла. В день 6 по 12 тепла. Отож, привіт, мене звати Богдан, і сьогодні я зачитаю погоду по місту. Отож, хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер 15-20 метрів за секунду. Температура повітря. Вночі 2-4 тепла, в день 8-10 тепла. Двадцять 21 жовтня 1879 року Томас Едісон випробував свою першу лампочку розжарювання, аналогом якої ми користуємося і сьогодні. І ви не бійтеся експериментувати. До зустрічі, гарного вам настрою. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.